16 столітті, до речі, Посполитої, до складу якої входила значна частина України, потяглися валки переселенців. Вони прибували сюди цілими громадами, сім'ями та майном і оселялися в селах та містечках. Новоприбулі називали себе братською єднотою або чеськими братами. Всі відзначали їх високий моральний дух і корисну для суспільства діяльність. Всі захоплювалися тим, як вони тлумачили Святе Письмо. «Ми від них хочемо почути, – говорили люди, – і книги пророчі, і Мойсеєві, і Псалтир, і Євангеліє, і вчення апостольське, і откровення святого Івана Богослова». Сьогодні ми говоритимо про чеських братів та їх діяльність в Україні. Хто вони були та які ідеали несли з собою? Якщо вам цікаво про це дізнатись, приєднуйтесь. Сьогодні ми приділимо увагу поширенню гусицького руху в Україні. Супроводжувати нас у цій мандрівці в минуле будуть наші шановні експерти. Віталій Нероба, вітаю вас, Віталій, та Дмитро Комбрінчук. Вітаю, Дмитро. Здравствуйте. Але перед тим, як ми разом з вами будемо досліджувати цю особливу тему для нас, ми будемо уважні на матеріал, який почуємо в історичній довідці. Після битви під Ліпанами 30 травня 1434 року військо гуситів було майже знищене в Міжусобиці. В Чехії розпочались тотальні переслідування з боку офіційної церкви. Гусити, втративши військову силу, мусили рятуватися втечею. Вони в великій кількості емігрували на наші землі, оскільки Україна мала інтенсивні зв'язки з Чехією і була дружньо налаштованою до втікачів. Саме тому гусицький рух мав широкий вплив на українських землях, а громади чеських братів діяли тут і формували українську релігійну думку. В 15-16 століттях гуситів у нашій країні, особливо у Галичині, було досить багато. Про те, що ідеї гуситства справді сильно поширилися серед українського народу, красномовно свідчить лист короля Ягайла у 1423 році до львівської шляхти усього руського воєводства Галичини. В цьому листі Ягайло скаржився, що коли треба було йти на поміч гуситам, то галичани охоче пішли з князем Коребутовичем, навіть не сподіваючись на платню. Коли ж тепер він кликав їх проти гуситів на поміч королю та папі, то ніхто не пішов, хоч король пропонував платню, а папа давав відпущення гріхів. Як правило, прибульці поселялися в містах і збагачували їх внутрішній устрій своїм досвідом та участю в суспільному житті. Саме переселенці з Заходу принесли в наші міста магдебурзьке право, цехові організації, міське самоврядування і братства. В минулих наших передачах, коли ми говорили про Яна Гуса та про гусицький рух, ми вже побачили, що цей рух виник як відповідь на ту потребу, яка була в той час у суспільстві. В політичних моментах, релігійних, народ дав відповідь свою. Ну а взагалі, чому такий гарний рух, який почався, він був нівельований, він зведений був на ні на що? Гусицький рух був розгромлений через внутрішній розбрат, через ворожнечу один між одним, але саме головне, був порушений заповіт Яна Гуса і заповіт Ісуса Христа. Ян Гус перед тим, як його спалили на вогні, сказав: «Не чиніть помсти за мене, не беріть меча в руки, бо хто візьме меча, від меча і загине». Це за порушення цього принципу. Ми зараз не судимо людей, хто там правий, хто винуватий, але порушилась заповідь Божа «не вбиваю». Ця почалась війна одним з одним. В результаті програли всі сторони. І чашники програли, і таборити програли. Але в цьому був і певний позитив, бо Бог завжди добро чинить, навіть при тому, коли люди не виконують Божі плани. Люди, які рятувались втечею, в чому добро було? Що гусицьке вчення було поширене по цілій Східній Європі. І в Польщі, і в Білорусі, і в Литві, в Україні, в Румунії, в Угорщині. І особливо це торкається Західної України, де була найближче місце для втечі гусити. А чому саме терени Західної України вони такими були привабливими? Або чому тут вони знаходили свій прихисток, втікачі? Нужно сказати, що мелись і сімейні зв'язки.
Также, значит, с этих мест вот, Украины отправлялись на учебу в Чехию дети, и поэтому они, возвращаясь в свои места, вот, привносили этот особый взгляд на Священное Писание, привносили вот, гусицкое, скажем так, учение. Культура, да? Культура, економічні зв'язки були дуже тісні. Да, далі близькість мов. І що важливо, що коли проти гуситів пішла вся Європа хрестовим походом, єдині, хто стали на їхній захист, це були галичани. Ну, уявляєте, проти всієї Європи, скільки тої Галичини, скільки тої Західної України послати свої війська. Який міг бути результат? Що знову ті ж хрестоносці куди пішли б? На Галичину. Тобто вони ризикували всім. Тим більше, коли Чехія була розгромлена. Ми зараз, я прошу вашої уваги звернути на карту чешських, ну, воїн, гусицьких воїн. Ми бачимо, що єдине місце для втечі – це терени сучасної Західної України і Південної Польщі. І саме там, дійсно, пізніше ми бачимо близу середжені громади так званих чешських братів. Саме на території південної частини Королівства Польського. Ну, а взагалі, коли ми і на карті дивимося, і згадуємо Велике Литовське князівство, яка в ньому була ситуація, що стосується релігії? Які тоді моменти тут були, взаємовідносин? Прості, непрості? За що виступала Гусицька церква? Богослужіння слов'янською мовою, причащання під двома видами, тобто і хліб, і вино мають право вживати так, не тільки коли. Священники. Не тільки священники, ну і також і простий народ. Священне писання, щоб було на рідном язикі. А все це було на Русі в нас. В Литовському князівстві мова було служіння слов'янська. Це все було в нас. І, скажімо, жонати священство було, це те саме, що вимагали і гусити. І була дуже близька така споріднена ситуація. І тому релігійні мігранти не тільки із Чехії, із Росії в тому числі, з Московського царства, вони всі втікали в Велике князівство Литовське. Це була така країна свободи. І білоруський письменник Карський відзначає цікаву таку цитату, хочу зачитати. «Учення гусіту в Литву проникло рано, іще при Вітовті. Друг і сотрудник гуса Єронім Пражський був в Литві і Западної Русі. Литва – це Білорусія, Западна Русь. Здесь він произвел сильне впечатлення на русских. Русских мається на увазі, тоді називали українців, в Білорусі також русскими. Однією назвою. Да. Особенно на знать, тобто на дворян. Сношення з гуситами, отношення з гуситами продовжалось і послі. І благодаря этому учення гуситов быстро распространилось в Западной Руси. Под влиянием гуситов усилилось обращение в Литовской Руси чешских книг и знакомство с чешским языком. Пример чехов, имевших книги Святого Писания на народном языке, естественно, побуждал и родителей просвещения в Западной Руси обратиться к переводам на народный язык. Мы бачим це все прямі впливи були. На Західну Україну. Ну, ми на початку передачі згадували досвід Єроніма, коли він був у Вільно. А чи дійсно та руська віра, яку він так вихваляв, вона була схожа на те, що сьогодні ми маємо, як більшість вірять люди на території України? Це та сама віра? Чи це інше? Справа в тому, що тоді була дуже близька віра русинська. Чим? Чим вони культом, були близькі? Культом, обрядами, богослів'ям, вченням, тобто, організаційними принципами. Їх досить багато цих. Хочу сказати за Єроніма Пражського, що коли його судили в Констанці, після Яна Гуса він також був скараний, там був спалений, то йому ставилось в особливу вину, що бувши на Русі в 1412-1413 році, він не віддавав честь православним церквам і духовенству. Тобто це було як... Ставив їхню віру вище, ніж віру католицьку. Це як звинувачення було йому. І доводив прилюдно, що православні добрі християни, і радив їм міцно триматися своєї віри. Про що це говорить? Про те, що Єронім Пражський розділяв ті принципи, які в той час дотримувалась тогочасна православна церква. І це зовсім не ті принципи. Зараз... Якщо ми порівняємо гусицьке вчення і вчення сучасної церкви державної, офіційної, яка в нас поширена, це зовсім різні вчення.
А тоді йшла мова про близькість. Він каже, тримайтесь своєї віри. І ми вже чули в історичній довідці, що він, коли приїхав у Вільно, то він віддав честь процесії православній. І ще важливо таке. Коли його звинувачували про те, що він добре ставиться до Східної церкви на соборі в Констанці, то він сказав так. Він доводив правовірність православних, тобто, що це істину Божа церква, так говорить. І казав, і тепер би я боронив би це, коли б міг. Угу. Якщо б міг це захистити. І він доводив спільність цю русинської і чеської. Ви говорите про спільність. Дійсно, а в чому була ця спільність? В церковних устроях, в богословських запитаннях? Є якась історична хроніка, в чому вони були схожі? Я маю на увазі чеські, гусити і православна церква тоді. Но интересно то, что они старались, чтобы Священное Писание было свободно, вот как и чехи тоже за это боролись, о том, чтобы Писание было общедоступно на народном языке, на своем языке. Это первое, да, такие вызначальные? Да, и издавались также словари, издавались буквари, и для общего, то есть народ мог... изучать Священное Писание благодаря тому, что они знали и умели читать. Угу. Що стосується таких богословських, також принципів, організаційних принципів, вони вимагали виборності, виборність була священників, що в Гусицькому Комусі, що в нашій Руській православній церкві того часу. Нас священника обирали, громада обирала. Тобто не назначали? Не призначали, а обирали. А обирали це дуже другий момент. Соборність управління церквою. Якщо на Заході, там начебто є собор, але насправді то, що папа сказав, то і воно і було. Угу. Чи там імператор. У нас зовсім інше. У нас дійсно була реальна соборноправність церкви. Далі. Священник отримував фіксовану плату. А обряди різні були безкоштовні. Угу. Щоб вони були доступні всім. Що похорон, що вінчання, хрестини, менини. Ну, всі незалежності від того, наскільки людина. А священник отримує фіксовану плату, яка йде за рахунок добровільних дарів і десятин місцевої громади. Далі, що відкидалось? Відкидалось папське ієрархічне це правління зверху донизу. Навпаки, знизу до верху така представницька форма правління. Це те, що спільне. Відкидався целібат. Тобто безшлюбні священства. Що в православній церкві, що в цій церкві. Далі. Вони намагалися, проводили таке правдиве благочестя, засноване на особистому вивченні Святого Письма. Далі, опікування хворими, велика соціальна робота, яку вони проводили. Сам устрій громади, громада всім керувала. Не священник громадою, а громада, об'єднання, братство. Хорошо, це, а богословські питання, наприклад, причастя. Питаннях причастя, думаю, вже... Чаша і хліб, щоб було не тільки для... священников, но также для мирян, христиан, которые понимают суть и значение этого. Да. Угу. Также отвергалось поклонение иконам, потому что понятно, что согласно Священного Писания, закона Божьего, что нельзя поклоняться никакому изображению. Также отвергалось почитание мощей святых. Ну, в том плане, что как ходят люди, касаются, там, получают какие-то исцеления. Конечно, это неприемлемо с точки зрения Священного Писания. Важливим елементом було те, що в православних і гусицьких церквах проповідували, не просто проводили обряди, таїнства, літургію, а вони проповідували, навчали народ, відвідували членів церкви своєї, турбувалися про немічних, хворих, сиріт, вдів. Це було практичне християнство, і це було спільне для тої церкви. Для Західної церкви це абсолютно було невластиво, щоб там священник, та, він навпаки, висока така особа, яка до неї треба приходити. В нас навпаки, священник був батьком для церкви, так як був Ян Гус, як був Єронім Пражський, як наші православні священники тогочасні. Тому була дуже велика спільність – організаційна, духовна, соціальна, богослівська. Ми торкнулися з вами тільки деяких питань поширення гуситів на територію України. А про спробу церковного зближення послідовників гусицького руху і християнства східного обряду ми з вами дізнаємося після невеличкої паузи. Залишайтеся з нами.
Ми повертаємось до нашої студії. В ефірі історична програма «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про поширення гусицького руху на теренах України. З нами в студії Дмитро Кобрінчук та Віталій Нероба. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, напишіть нам на електронну адресу dorogami@hope.ua. Якщо ви бажаєте отримати ґрунтовні знання з історії християнства та побачити Божий промисел в історичному поступі, ми раді запропонувати вам історичну книгу «Велика боротьба». Телефонуйте за номером гарячої лінії 0800 30 20 20 та замовляйте її сьогодні. Говорячи про відносини гусицького руху та християн східного обряду, неможливо обминути тему зближення. Чи було воно на поступі історії таке? І які були результати цього? Чехи вважали, що в православній тогочасній церкві переважало те християнське життя першоапостольської церкви. І пізніше вже в добу розвитку протестантизму неодноразово робилися спроби об'єднання і чеських братів, і так званих кальвіністів або реформатської церкви, протестантської церкви, і православної церкви в одну церкву. Мова про унію неодноразово йшлася. Дуже гарно це розкрито в книзі «Історія протестантизму в Україні», автор Любащенко, де вона говорить про можливості і реалії оцього протестантсько-православного союзу. Це говорить про одне, що вчення, культова практика, обряди, відношення в церквах, методи управління були дуже схожі, раз вони говорили не просто про якусь там співпрацю, а про об'єднання в одну церковну структуру. Унія між протестантськими рухами і православними не відбулася, але не по причині їх внутрішніх розбіжностей, а по причині зовнішніх політичних впливів пануючої тоді релігійної системи в Європі, яка з усіх сил перешкоджала цьому об'єднанню. Щоб тому що якби об'єдналися протестанти і православні в одну структуру, то тоді зовсім би помінялася релігійна картина в Європі, і римський папа втратив би панівне релігійне становище. Угу. Тому він не міг допустити ці об'єднання. Гусити впливали, ми вже говорили, через тих втікачів і приносили свої ідеї, які прибігали, рятуючись від війни, яка йшла за ними. А ще якимось чином доносилась істина, якось ідеї ці проникали іншими шляхами на територію України? Ми вже говорили про те, що втікачів, чеський гусицький рух ділився на декілька напрямків. Три головних напрямки – це чашники, це таборити, власне, і це так звані чеські або богемські або моравські брати. Це все одна й та сама назва – братства. І якщо чашники, вони втікали і зосереджувались переважно в містах. І, як правило, вони приєднувались до тієї православної церкви, яка була вже на території України. Вони, власне, в організації... Нічого не створювали. Їм не було потреби створювати такої. Вони, навпаки, створювали православні братства. Ми про це вже далі, можливо, трошки скажемо. І втікали також таборити. Таборитам було найлегше де приєднатися. Якщо це були таборити-ремісники, вони знову зосереджувались в містах. А такі таборити рицарі, їм найкращий, найбільш, де вони могли знайти прихисток, це козацтво. Угу. Наприклад, не втікали не тільки з Чехії, з далекої навіть Шотландії. Знаменитий нам відомий Максим Кривоніс, він шотландець за походженням. Тобто він на Шотландії в результаті релігійного переслідування, він був дуже затятий ворог католицизму. Максим Кривоніс. Він опинився аж тут і був одним з керівників повстання Богдана Хмельницького. Угу. А от чеські брати, вони створювали свої громади окремі. Тобто релігійні громади? Релігійні громади, саме де чеська мова було служення. Такого... Чому? Вони мігрували громадами, великими такими родинами, вже організованими громадами. Вони мали свої переконання, своє уявлення, своє служіння і інші погляди? Значить, в основі чешських братів, учення чешських братів, були положені взгляди Яна Гуса і також Петра Хільчинського. Тому, значить, він в своєму трактаті о духовній боротьбі проповідував ідею невоїнственного сопротивлення, або як невоїнственної боротьби. Тобто через проповідь Євангелія, через любов, братство, милосердя. Мається на увазі, що ті, хто приходили їх убивати, не можна було брати в руки зброю і воювати з ними. Вони були проти
іменно воєнного сопротивлення. Потрібно було переконати просто їх, переконати ідеологічно. Вони одні з перших в Європі. Хотілося б замітити, що все-таки ізвісно, що от гусіти, от маравські браті, які совершали богослужіння, от ці братства, їх неоднократно питалися обвинити, що вони хочуть от знову возобновити ці гусітські війни. І от із-за цього неоднократно проти гуситів, проти маравських братів, были всевозможные притеснения, их постоянно гнали, и то есть им приходилось куда-то эмигрировать. Це було неспокійне життя у них, да? Вони не могли бути довго на одному місці. Ну, а які сліди залишили вони після себе? Трошечки ще хотів би додати за їхнє вчення, от, що в той час в Європі такого поняття релігійної терпимості або свободи совісті в помині не було. Про це ніхто не говорив, в тому числі самі таборити. Таборити католицьких священників благополучно казнили. Ну так факт є факт. А от чеські брати якраз сповідували релігійну толерантність, релігійну терпимість, сповідували свободу совісті не тільки для себе, а й для інших. Вони навіть трактат оцього Хільчицького про духовну боротьбу, він говорить про цю вчення, про велику боротьбу. Це основне з біблійних вчень, яке, на жаль, занедбала тогочасна церква. Що йде боротьба між Христом і сатаною, між добром і злом. І отим полем битви, де є боротьба, це є людське серце. І отим критерієм, який відрізняє справжніх християн від несправжніх, це є послуг всім 10 Божим заповідям, це те, що сповідували оці... Дякую, Віталій. Залишилися на сьогоднішній день якісь сліди діяльності цих братств? Ми сьогодні можемо щось дізнатися? Вони були поширені в той час переважно в Галичині. Галичина західна, сучасна Львівщина, Тернопільщина, Франківщина. Дуже багато було на Закарпатті цих громад. В Галичині також були в східній, в західній, це сучасна територія Південна Польща. Також були вони на Волині. І одним з центрів гуситів був містечко Берестечко на Волині. Також місто Влодава, венгрів. І тут жили керівники гусицького руху. Це Фікар, який проживав на Львівщині, на Волині, також Яна Москаменський, всесвітньо відомий педагог, який проживав на Закарпатті, і один з очільників цього руху Крокочинський, який жив у містечку Дубляне під Львовом. Пізніше, внаслідок переслідувань, вони далі емігрували на схід, на козачі території, саме на козачих землях. Це сучасна територія Одещини. Північна Одещина і Північна Миколаївщина. Це так зване Південне Поділля тоді було. Там збереглись до цих пір такі поселення гуситів. Один з моїх студентів, його прізвище Тимофій Гладков, здійснив таку наукову розвідку. Він поїхав в ці поселення. Одне з них називається Богемка. Це в Радіївський район, Миколаївська область. Так і назва його Богемка. Де живуть послідовники Яна Гуса, вони кажуть, ми гусити, ми з тих пір, це в них зберіглось передання. Вони зараз як православні, вони належать до православної церкви, але їхній обряд, їхні звичаї і традиції відрізняються. Вони співають ті пісні, які співали їхні предки 500 років тому, вони це все зберегли. І оці два села, які, це Котовський район і Врадіївський район, можливо, їх і більше в Україні, просто цим ніхто в нас, на жаль, з науковців не займався, є шанс зайнятися. Але це доказ того, що гусити були і збереглися на протязі 500 років історії. Ну, закінчуючи сьогоднішню нашу передачу, що ви можете сказати, який внесок ці братства внесли в культурну спадщину України, в духовну спадщину нашого народу? Возвращення к первоапостольському християнству. Фактически реформация, если взять вот по большому счету, это возвращение к основам, к базовым основам вероучения. Те, що було раніше, просто воно стало якось забутим в часі. Дякую, Діма. Найголовніший внесок гуситської еміграції – це була поява православних братств, які виникають в багатьох наших містах. Головним центром був Львів, центр чеської еміграції. І саме завдяки православним братствам в 16 столітті в Україні наступило духовне відродження. В Україні наступило повернення до першоджерел, до Святого Письма, поширилася освіта, поширилось братолюбство, поширилось оце прагнення пізнавати Бога особисто. І це самий головний внесок чеських іммігрантів, чеського гуситського руху.
Дякую вам. Дякую за те, що, як я зрозумів, Слово Боже залишається в центрі, те, що ви сказали, будь-якого відродження, і також сьогодні це може статися і для нас, як жителів цієї території. Дякую вам, шановні експерти, за новий погляд, можливо, на давно забуті речі.